Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 2 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события, которые появились в информационной повестке дня на 83-й день героического сопротивления Украины, украинского народа и всего свободного мира российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номера телефонов. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 80 67 63 46 130. А также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Если вы не успели посмотреть нас в прямом эфире, заходите на наш YouTube-канал, смотрите наши программы там и не забывайте ставить лайки. Это крайне важная поддержка для Первого крымско-татарского. Таким образом, это поможет нам продвигать наш YouTube-канал, и все больше и больше людей смогут увидеть наши новости и программы, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Ну что ж, этот блок я бы хотела начать со следующих новостей. Гуманитарная операция по спасению украинских защитников Мариуполя продолжается. Об этом сообщила вице-премьер-министр, министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Ирина Верещук. В интересах сохранения жизни вчера были эвакуированы 52 тяжело раненых наших военнослужащих. После стабилизации их состояния мы их обменяем на российских военнопленных, сказала Ирина Верещук. Работаем над последующими этапами гуманитарной операции. Даст Бог, все будет хорошо, добавила она. Я напомню, что вчера российская Минобороны сообщила о достижении договоренности о вывозе раненых украинских военных из заблокированного комбината «Азовсталь» в Мариуполе на оккупированную территорию. Позже командир полка «Азов» Денис Прокопенко заявил, что защитники Мариуполя выполнили задание, что он хочет сохранить жизнь подчиненным. Но я напомню, что на территории «Азовсталь» до сих пор продолжает оставаться определенная часть украинских военнослужащих, защитников Мариуполя. С нами сейчас на прямой связи Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаємо вас. Селям алейкум. Слава Україні. Героям слава. Селям алейкум. Пане Сергію, что произошло на Азовстали? Как вы воспринимаете сообщение об эвакуации украинских тяжелораненых военных на оккупированную украинскую территорию, которая сейчас находится под контролем оккупантов? Что это вообще было? Что это есть? Це виведення наших з порятунок тих, хто втікав. В першу чергу ваш параметр. Наскільки можна вірити росіянам, ну я їм взагалі не вірю. Не знаю, які гарантії отримало військово-політичне керівництво в тому, що буде безпека наших воїнів, які будуть виведені і потім обміняні. Це треба питати військово-політичне керівництво, побачимо, час покаже. Ставлюся я до цієї події так, що це наші герої, в незалежності від того, що буде далі. На сьогодні ми маємо чітко собі говорити одне. Такий героїчний вчинок, така героїчна оборона, так як вони билися, це знімає всі питання до того, що буде відбуватися далі. Так, це безумовно, це герої України. Однак, наскільки це можна назвати порятунком? Чи можна тут довіряти словам окупанта Російської Федерації? Чи буде обмін? Побачимо. Все, що я можу сказати. Ми можемо тільки гадати. Я впевнений, що дії, які будуть названі ганебними, вони ще цілком можуть зробити. Тому треба бути готовими до всього, насправді. До будь-чого, до будь-якого розвитку подій. Головне правило з росіянами – не вірити і розуміти, що від них можна очікувати будь-яких подій. Все. Будь-яких ганебних вчинків.
Вчера президент Украины Владимир Зеленский в своем вечернем обращении сказал, что этих договоренностей удалось добиться в результате помощи представителей Красного Креста, а также Организации Объединенных Наций. Мы знаем, что генсек ООН Антонио Гутерриш ездил в Москву, потом прибывал в Киев, он вел переговоры с Эрдоганом, который также, в свою очередь, предлагал определенные условия для эвакуации украинских военных. На ваш взгляд, вот какова в этой всей ситуации, в этой всей операции роль Турецкой Республики и непосредственно президента Турции Реджепа Таипа Эрдогана, который не упускал с уст возможности и готовность Турецкой Республики эвакуировать украинских защитников с Маріуполя? Безумовно, Ердоган намагається використати будь-яку можливість для того, щоб показати себе важливим гравцем, перемовником і гарантом. Гарантом домовленостей, гарантом миру, гарантом якихось процесів. Бо це підвищує його статус і підвищує можливості в подальшому впливати на те, що буде відбуватися. Очевидно, в цьому випадку його послуги, його вплив недостатній. Але тут таке, ви ж розумієте, всі зовнішні гравці мають тим більший вплив, чим гірше йдуть справи в Росії. Чим гірше справи на фронті, чим згуртованіша коаліція, яка об'єдналась проти Росії, тим важливіше для Путіна і для його оточення стають ті невеликі контакти і ті країни, з якими вони продовжують якусь комунікацію. І можливості Туреччини, якщо справи на фронті для Росії будуть іти погано, будуть збільшуватися, але не безмежно. Всьому є межа. Ердоган буде намагатися виторгувати все у всіх, у Путіна теж. А что, например, что может Эрдоган выторговать у Путина? Мы понимаем, что даже спасение защитников Мариуполя – это определенно успешный кейс мог бы быть для Реджепа Таипа Эрдогана. Но тут разве что вопрос цены стоял. И тут, естественно, что по России, какая выгода у Эрдогана может быть от России в данной ситуации? В першу чергу гроші, тобто знижки, наприклад, на газ. У Ердогана скоро вибори, і вибори будуть, скажімо так, геть непростими. І соціально-економічна ситуація в країні далеко не найкраща. І одним з чинників її погіршення стала якраз агресія Росії проти України. І за факт збереження контактів, за те, що він взагалі єдиний з лідерів країн НАТО, який продовжує такі контакти з Путіним. Ми не говоримо про Макрона, який може дзвонити по вузьким питанням, а перед Ердоганом з Путіним дуже велика адженда, дуже великий порядок денний, проекти не закриваються. Він за це буде вимагати, я думаю, Путіна значних поступок в першу чергу по торгівлі, по ціні на газ, наприклад, по іншим питанням, які будуть стосуватися економічної взаимодії. А России на данном этапе важно сохранение взаимоотношений с Турцией? То есть насколько у Эрдогана есть влияние на Путина непосредственно по вышеперечисленным вами факторам? Розумієте, яке співвідношення? У Ердогана немає особливих вже інструментів. Босфор закритий, там вступ НАТО країн, скандинавських країн відбудеться. Підтримка України в тому вигляді, в якому вона була, буде продовжуватися. Від цих він пунктів не відійде. Після згортання російської присутності або принаймні помітного скорочення присутності російської авіації в Сирії ще на один майданчик менше, де можуть, ще на одне проблемне питання менше, де вони можуть торгуватися. І цілком ймовірно, що до кінця року при певних обставинах ми побачимо, як повстанці з Ідлібу розпочнуть повернення своїх територій в Сирії. Це Путіну важливіше буде, якщо він буде адекватним, якщо він буде розуміти, в яку ситуацію міжнародної ізоляції він потрапив, зберігати ось ці ниточки, ось ці контакти. Після того, як ми зараз спостерігаємо значне погіршення
російсько-ізраїльських відносин, після того, як був, здається, обстріляний в перший раз з російського ППО С-300 російського комплексу ізраїльський літак в небі над Сирією, вперше з часу, коли росіяни там з'явилися. Ну, то такі одинокі контакти з світом через Ердогана для Путіна будуть збільшуватися в значенні ваги. Недавно в своем интервью греческому изданию президент Украины Владимир Зеленский нынешнюю политику Турецкой Республики назвал политикой двойных стандартов. Ну, он упоминал поддержку Украине, непризнание оккупации Крыма, поддержку территориальной целостности. Одновременно с этим он говорил о договоренностях между Турцией и Россией по поводу создания новых маршрутов для туристов. На ваш взгляд, это действительно политика двойных стандартов? И как вы ее себе объясняете? Ну, Ердоган таким чином бачить національні інтереси Туреччини. Він рахує гроші. Ситуація в туристичній сфері значно погіршилася в результаті війни. Вони втратили український туристичний ринок цього року і намагаються компенсувати. Ну там же ж були такі трошки демонстраційні дії, тобто закатувалися урочисті привітання російським туристам, для них організовувалися там концертні програми. Тобто ця тема педалювалася ще, чому наші дипломати і політичне керівництво висловило своє ставлення до цього процесу, що воно було не просто зроблено, а зроблено з помпою і достатньо активно висвітлювалося. Ердоган серйозно переживає за вибори і шукає, де заробити, і як покращити соціально-економічну ситуацію. Подвійна це гра чи не подвійна? Ну, кожен вирішує сам, це питання оцінок. Ми маємо дивитися чесно, розуміти, що не всі слова Ердогана стосовно України є щирими. Розуміти, з яких щирими є точна підтримка територіальної цілісності. Щирими слова Ердогана є стосовно належності Криму. Бо це також входить в його уявлення про турецькі інтереси. Йому не потрібна війна, йому не потрібна блокада морських портів України, йому потрібна торгівля. Але разом з тим він не буде, так як всі інші країни НАТО, стояти пліч-опліч з Україною, бажаючи поразки, послаблення, критичного послаблення російського режиму, без чого ми не можемо гарантувати неповторення війни знову через декілька років, розумієте? Ердоган не зацікавлений в послабленні Росії, бо новий світ, який виникне на уламках путінської Росії, він буде складніший в чомусь. Він буде світ, в якому НАТО і Захід повернулися. А в Туреччині достатньо популярні антиамериканські настрої. Це реальність, ми маємо з цим рахуватися. Вони розглядають вторгнення Росії в Україну як ситуацію, яку спровокували Сполучені Штати, а не бажання Путина просто знищити Україну. Но это, я понимаю, что это результат российской пропаганды на территории Турецкой Республики, которая очень сильно распространена. И да, вы правы, и вот самый основной тезис, который сейчас сегодня там пропагандой артикулируется, и это якобы то, что Запад подтолкнул Украину к войне с Россией. И это такая конспирологическая теория, что якобы Запад подталкивает Украину к этой войне, чтобы развалить Россию. Так, і що це не Росія напала, не парламентарний режим фашистського типу спровокував. Просто з ненависті до самого існування українців і України. А буцімто це складна гра, в яку бідний Путін потрапив, і треба його рятувати теж. Ну, українці бідненькі, бо вони стали іграшкою Америки, іграшкою Заходу. І це достатньо популярна точка зору в медіа, вона дуже сильно представлена в турецьких
Ну а как нам с этой пропагандой бороться и насколько мы и наши, собственно, ведомства, которые находятся на территории Турецкой Республики, я имею в виду и посольство, и консульство, эффективны в противостоянии этой пропаганде? Ну, треба вкладати значно більше ресурсів в проведення як освітніх заходів, так і дискусіям на всіх можливих майданчиків. Треба розміщення значно більше українського контенту в турецьких засобах масової інформації. Треба робота з цільовими аудиторіями, журналістами окремо, академічне середовище окремо, політичні партії, рухи окремо, аналітичні центри, яких дуже багато в Туреччині. Практично кожен відставний генерал має свій центр стратегічних досліджень. Так? З усіма ними треба працювати. Потім треба показувати перспективу, треба апелювати до раціональності. Якщо країна встоїть, а ми в цьому не маємо сумніву, і в Туреччині теж вже багато хто починає усвідомлювати цю тезу, у нас буде працювати план Маршалла. Участь турецьких компаній в освоєнні без перебільшення сотень мільярдів доларів, які будуть потрібні для відбудови міст України, в певній мірі буде залежати від уявлень про те, хто і як допомагав нам в критичній ситуації цієї війни. От ви сказали, треба апелювати до того, що український ринок є потенційно важливим, а не тільки російський. Якщо російський, що це нераціонально ставити на того, хто програє. Ми виграємо, відповідно, гроші будуть у нас, а не в... Так. Поэтому я и хотела спросить, вот вы сказали, что в экономическом плане Турция не заинтересована в ослаблении России, но в стратегическом плане Эрдоган, который претендует на, как минимум, региональное лидерство, это, наоборот, не укрепило бы его позиции вот на том тюркском мире, авангардом которого он хочет стать? Потому что мы понимаем, что часть стран СНГ сейчас являются, ну, вот, из числа тюркских держав, являются сателлитами Российской Федерации. И Эрдоган, который также, вы помните, создал ассоциацию тюркских государств, да, мог бы претендовать на такое лидерство после падения путинского режима, ну или ослабления, как минимум. Ну, для таких масштабних проєктів треба ресурси. Чи готова буде Туреччина їх вкладати? Вони дуже добре рахують гроші, і це їх позитивна риса. Це по-перше. По-друге, у багатьох представників політичного і безпекового істеблішмента є побоювання, знову ж таки, повернусь до попередніх тез, що в результаті перемоги України і поразки Росії на цьому просторі посилиться не Туреччина, а Сполучені Штати і глобальний Захід, який буде виглядати разом з Україною переможцем. Звичайно, це не у всіх ці погляди, але вони також присутні. Так? Тому в цьому сенсі тезу цю підважується. З іншого боку, ми бачимо вже активні візити турецьких політиків, зокрема Ердогана, до країн Центральної Азії з одного боку, з іншого боку активізацію візитів і домовленостей з країн Центральної Азії до Туреччини. Був візит Ердогана в Ташкент, був візит президента Казахстана в Анкару, і там підписуються документи, які ще, ну, не можна сказати, що дуже стратегічного, але які теоретично можуть перерости в щось більше, ніж просто двостороннє співробітництво. Крім того, блокада, агресія Росії проти України заблокувала наземні маршрути по Північній Євразії. Зросла важливість Південного Кавказу і Центральної Азії як одного з маршрутів для транспортування. Зараз всі ці країни опинилися в ситуації, коли транспортна інфраструктура і логістика не підготовлена і не справляється.
турецька участь в цьому могла би суттєво змінити ситуацію. Але це, знову ж таки, гроші і час. І питання безпеки, наскільки і вони будуть безпечними. Ці маршрути, які проходять через Казахстан, наприклад, через Каспій, на Баку, на Грузию и далее на Туреччину. И вот еще очень важный вопрос по Турции. Совсем недавно, вы знаете, Швеция и Финляндия приняли решение на официальном уровне о вступлении в Североатлантический альянс, планируют подавать уже заявки. И, собственно, вы наверняка следите за риторикой президента Турции Реджепа Тайипа Эрдогана, который грозится наложить вето по вступлению Финляндии и Швеции в НАТО. Почему? Объясните популярно нашим зрителям. Ну, у цих країн в їх політичній і зовнішній політиці важливе місце займає дотримання прав людини у всіх аспектах. Ердоган вважає, що їх активність в висвітленні, в лобіюванні інтересів національних меншин, зокрема курдського питання, в підтримки дисидентів, які знайшли притулок в скандинавських країнах саме, вона шкодить його політиці і вона негативно впливає на образ Ердогана і ердогановської Туреччини. Саме ця підтримка дисидентського руху, розміщення там організацій, які підтримують курдські партії чи курдські рухи, викликають постійні суперечності з цими країнами. І Ердоган хоче, щоб вони знизили цю активність. Я припускаю, що з дуже великою ймовірністю Ердоган не накладе вето. Чому? Але тому що дуже важко. Він себе поставить в незручне становище, насправді. Так, його значення Туреччини зараз виросло, але в НАТО я маю на увазі, але не настільки, щоб ризикувати. Туреччина і так висіла на волосинці, скажімо так, після закупівлі російських комплексів ППО С-400. Коли з нею перестали ділитися розвідувальною інформацією, коли заблокували купівлю американських літаків, а російський літак купувати, російський винищувач купувати в Штатах тільки посміялися, Індія купила, тепер мучається, що його не існує фактично. Єдиний літак 5-го покоління – це американський літак. І Туреччина опинилася, скажімо, в складній ситуації. От зараз відновлюються перемовини про F-16, чергову партію. Я думаю, що значно важливіше для Туреччини отримати хоча б F-16, якщо не F-35 літаки, ніж боротися з декількома дисидентськими центрами в скандинавських країнах. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чохсагулно, что в наше время подключились к нам в эфир, ответили на наши вопросы. Слава Україні! Сергій Данілов був з нами на прямому зв'язку, заступник директора Центру близкосхідних досліджень. Пока мы ждем соединения следующего гостя, я напомню, что мы работаем в прямом эфире. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу и по Скайпу. +3 867 63 46 130 – это наш номер. А звоните по Скайпу по адресу atr.tv, большими буквами, латиницей. Это наш адрес. Если вам есть что сказать, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Относительно Азовстали, как мы сообщали, гуманитарная операция по спасению украинских героев, защитников Мариуполя продолжается. Сегодня в Министерстве обороны Украины подчеркнули, что другой формулы спасения украинских защитников Азовстали, чем используемая сейчас,
не может быть. Об этом сказала замминистра обороны Анна Малер на брифинге. Цитирую. «Операция будет проводиться до возвращения этих лиц на подконтрольную Украине территорию. Также мы сообщали, что военная деблокада, к сожалению, невозможна в этой ситуации. Другой формулы спасения, чем та, которая используется сейчас, не может быть. Это был единственный выход. Мы должны еще раз вспомнить, что защитники Мариуполя – это и Национальная гвардия, это и национальная полиция, это пограничники, это вооруженные силы Украины, в частности, это 36-я бригада морской пехоты, это территориальная оборона Мариуполя, и они свою боевую задачу полностью выполнили. Благодаря обороне, которую осуществляют защитники Мариуполя, был недопущен переброс противником группировок. Это около 20 тысяч личного состава. Противник не смог их перебросить на другие регионы. Таким образом, противнику не удалось быстро захватить Запорожье. Противнику не удалось создать условия для оцепления объединенных сил. Главное, что оборона Мариуполя дала нам критически важное время для создания оборонных рубежей, формирования резерва и других важных действий военной операции. Конец цитаты. Малер подчеркнула, что операция по спасению продолжается. Тем временем Государственная Дума России в среду рассмотрит проект постановления о запрете обмена так называемых нацистских группировок, как там сказали. А Верховный суд России 26 мая рассмотрит признание украинского батальона «Азов» террористической организации. Я напомню, что ранее спикер Госдумы РФ Вячеслав Володин во время пленарного заседания во вторник заявил, что нацистские преступники, в кавычках, опять же, не должны подлежать обмену, и Россия делает все для того, чтобы они предстали перед судом. Он поручил Думскому комитету по обороне подготовить постановление, которое будет отражать предложение о невозможности обмена пленных из батальона «Азов». Я напомню, что вчера началась гуманитарная операция по спасению украинских защитников из Мариуполя, и сразу после появления этих сообщений вице-премьер, министр по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий Ирина Верещук сказала о том, что после эвакуации тяжело раненых украинских военнослужащих и стабилизации их состояния они будут обменены на российских военнопленных. Но в этом вопросе можно ли доверять вообще России и кто какие давал гарантии безопасности, вопрос также остается открытым. Но с нами сейчас на прямой связи Ярослав Гончар, підполковник запасу ЗСУ. Пану Ярославе, вітаємо вас, селям алейкум, слава Украине! Героям слава! Сегодня украинские герои с Мариуполя, как и вчера вечером началась гуманитарная операция, были эвакуированы. Сегодня продолжается эвакуация на оккупированную территорию Украины, подконтрольную сейчас российским оккупантам. Что вы думаете по этому поводу? Я молюся за життя наших героїв, побратимів. Серед них є мої близькі друзі. Что я могу сказать? Как вы думаете, можем ли мы рассчитывать действительно на обмен украинских героев в ближайшей перспективе на российских военнопленных оккупантов? Сподіваюсь, що так. Я не дуже там причетний до цих справ, пов'язаних з обмінами. Проте в мене є сподівання, що ми маємо так званий обмінний фонд, на кого ми можемо обміняти наших військовослужбовців-добровольців. Пане Ярославе, давайте в таком случае поговорим с вами о последней ситуации в нашей стране и непосредственно о боевых действиях. Вот по вашим наблюдениям, по вашим данным, как на 83-й день героического сопротивления Украины, украинских вооруженных сил, украинского народа выглядит вот последняя карта боевых действий? Где сейчас идут основные бои, в каких направлениях и каким образом? По великому рахунку, таких суттєвих змін за останній проміжок часу, скажімо, там кілька тижнів, не відбувається. Відбулося
ну так би мовити, покращення ситуації на Харківському напрямку. Там ми маємо просування. На решті операційних районів ну, йдуть постійні бойові зіткнення, але якихось суттєвих таких змін не відбувається. Вы сказали, что мы в ряде направлений проводим успешную контрнаступательную операцию. Действительно, в сводках Генштаба мы ежедневно видим сообщения о том, что на Харьковском непосредственно направлении украинские вооруженные силы с каждым днем освобождают еще больше населенных пунктов. Вот по вашему, на каком этапе и когда мы сможем выйти на границы с Россией именно в восточном направлении? Це, знаєте, питання коли. Ну, хотілося б якомога швидше, проте ну, глядач має розуміти, що розстановка сил, вона ну, не співмірна. Все-таки кількість ворога, вона значно переважає. Ну, власне, тільки по кількості. Проте українські сили безпеки і оборони мають перевагу в технологічності, в бойовому дусі. Тому ну, я думаю, що час грає на нашу користь, а якогось такого прогнозу, щоб назвати дату, я не готовий сказати. Ну вот в ГУРМО сообщают о том, что к лету этого года, в августе, как сказал Кирилл Буданов, будет переломный момент, и Украина сможет выйти даже на административные границы с временно оккупированным Крымом, то есть полностью деоккупировав Херсонскую область сейчас. То есть правильно ли я понимаю, что этот переломный момент все же наступает тогда, когда мы получаем от наших западных партнеров то требуемое нами оружие, и непосредственно речь идет о том, что заработает скоро ленд-ліз, правильно? Ну, в тому числі, так. Це є певною складовою успіху в цій операції. Я безпосередньо зараз якраз і знаходжусь на Таврійському напрямку. Угу. І ну, ситуація тут, ну, я б не сказав так, що ми прям домінуємо, але відчуття того, що ми спроможні переломити, воно вже присутнє серед тих, хто тут визволяє українську землю. Ну а как вот вам видится сейчас российские оккупанты на южном направлении материковой Украины? К какой тактике придерживаются? То есть их ближайшая цель, тактическая цель в чем заключается? Куда они планируют идти? Как сейчас идут бои именно в Херсонской части? Ну, тут вони намагаються насправді просто вижити, тому що ну, ми бачимо, що і склад окупаційних військ різний. Там, де ми стикаємося з регулярними підрозділами Збройних сил Російської Федерації, ну, ці б'ються, ну, б'ються доволі завзято. Проте значну частину складають, ну, як їх правильно назвати, в чому ці, з ЛДНР. Так. Ну і вояки вони ніякі, і вони в принципі налаштовані вже там і здаватись, і не поодинокі випадки того, що вони там дезертирством займаються, заходять в хати, шукають там з людей, знімають цивільний одяг, аби втекти. Ми бачимо ситуацію, як їх там отлавлюють. От, і ну, от, керівництво Збройних сил Російської Федерації, їхні спецслужби, вони представляють за ними, ну так, я не знаю, як це назвати, там, кураторів, да, там, вище керівництво, яке намагається ось цих призваних людей там з тимчасово окупованих територій Луганської, Донецької областей лишатися на позиціях. Звичайно, за такого порядку їхньої організації, то говорити про те, що вони спроможні тут щось вирішити. Та ще, якщо глянути на карту, вони тут в доволі складній ситуації, тому що вони затиснуті між річками і ну,
трошечки більше там завзяття з нашого боку за умови надходження точної зброї, за умови надходження засобів цілеуказання, вони будуть тікати. А куди? В Крим? Там, де ми їм дозволимо. Я почему спрашиваю про Крым? Потому что многие сейчас военные, политические аналитики говорят о том, что украинские вооруженные силы в ближайшей перспективе, действительно проводя успешную контрнаступательную операцию, могут выйти на административную границу с временно оккупированным полуостровом. И тут у меня возникает вопрос, я его задаю всем, а что дальше? Вот дошли мы до админграницы с Крымом. Как дальше будут развиваться события? Способны ли мы, вооруженные силы Украины, хватит ли у нас сил вернуть Крым военным путем? Или этот вариант, на ваш взгляд, невозможен? Я іншого не розглядаю. А який ще є шлях? Політико-дипломатичний, єдине, що я хотів би вас поправити, не кажіть тільки про Збройні сили. Так. Опір чинять всі сили безпеки і оборони і весь український народ. І мова йде не тільки про Збройні сили. Величезна кількість людей знаходяться в руху опору. Величезна кількість людей на окупованій території, відчуваючи наближення, звільнення від російських окупаційних військ, намагаються всіляко сприяти. І така колаборація всіх верств і всіх інституцій сектору безпеки і оборони, вона неминуче призведе до того, що ми звільнимо всі окуповані території. І, відверто кажучи, я не розумію, в чому такий адміністративний кордон Криму. З військової точки зору, там можна дивитися на те, яка місцевість, яку тактику застосувати, як проводити подальшу операцію, але особисто в мене взагалі я розумію. Я просто вам об'ясню. Крим – це хіба не Україна? Это Украина, звичайно. Просто вопрос в чем? Ведь до этого и на протяжении всех 8 лет и непосредственно президент Украины Владимир Зеленский в интервью, даже в недавних интервью, говорил о том, что и продолжает говорить военно-политическое руководство Украины, о том, что деоккупация Крыма – это политико-дипломатический путь. Вы наверняка об этом знаете. Поэтому сейчас по Крыму возникает очень много вопросов, в том числе и у нас, и журналистов. Мы непременно уверены в том, что Крым будет деоккупирован. Крым – это Украина, разве что вопрос возникает каким путем, военным либо политико-дипломатическим. В этом был вопрос. Напевно, такі речі краще і питати у президента України. Все-таки це Верховний Головнокомандувач, і він володіє набагато більшим обсягом інформації. І, напевно, є різні сценарії, різні замисли. І він оперує на всіх доменах, там же ж він і дипломатії переймається, і економікою, і всіми іншими речами. Я говорю суто з військової точки зору. І для мене, як для військового, поки що немає взагалі ніяких обмежень. Я не бачу якихось пересторог, чому це ми українську землю, одну область ми звільняємо, іншу не звільняємо. В мене тут немає ніяких пояснень для цього. Так, я зрозуміла. Дякую вам. Як це буде виглядати? Тобто, ми дійшли до кордону, москалі тікають, а ми взяли і спинились. Це що таке? Дякую вам дуже, пане Ярославе. Чохсагол у нас, це кримсько-татарською. Дякую, що знайшли время, підключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Ярослав Гончар, підполковник запасу ЗСУ, був з нами на прямому зв'язку. А зараз до нашого ефіру приєднується Андрій Клименко, співзасновник та головний редактор інтернет-порталу blackcnews.net, голова наглядової ради БФ Майдан закордонних справ. Пане Андрію, вітаємо вас. Сілям алейкум.
Пан Андрей, только что с паном Ярославом как раз говорили про Крым, про деоккупацию Крыма. Вы знаете, что по поводу Крыма есть очень много различных путей деоккупации, которые обсуждаются среди украинских политиков, военных аналитиков, обозревателей. И вот многие говорили о исключительно политико-дипломатическом пути возвращения Крыма в состав Украины. А вот сейчас многие военные говорят о том, что ну как, вот дошли мы до админграницы с Крымом. Зачем останавливаться, если у нас есть возможность деоккупировать Крым? Что вы думаете по этому поводу? Я впевнений, що зараз змінюються всі схеми, які існували, і тези, і ідеї, і стратегії, які існували ще там 3 місяці тому. Так. Звичайно, що якщо українські Збройні Сили отримають в повному обсязі все те озброєння, яке потрібно для звільнення території України, то я повністю погоджуюсь з тим, що казав попередній експерт в вашому ефірі, що стане питання про звільнення окупованого Кримського півострову військовим шляхом. Але я впевнений ще в іншому. Ми ж з вами бачимо зараз і знаємо, що як тільки розпочалась війна, от 24.02, так. І війна, як тільки не вдалося російським військам повністю взяти під контроль Херсонську область, то з Кримського півострову, а особливо після потоплення крейсера «Москва», як з Кримського півострову найбільш, так сказати, передбачливі російські окупанти з сім'ями, вони вже поїхали. Вони зрозуміють, що Кримський півострів, значить, зараз є в зоні військових дій. Особливо за наявності України високоточної зброї, яка може досягнути до території Криму. Тому, якщо події будуть розвиватись так, що нам вдасться звільнити Херсонську область, безпосередні райони, що прилягають до Кримського півострову, я думаю, що той мільйон нових кримчан в лапках, там, який переселився за роки окупації Криму, вони побігуть так, що Керченський міст не витримає. Ну а если мы говорим о милитаризации временно оккупированного полуострова, которая продолжалась на протяжении 8 лет, и о том, насколько серьезно сосредоточено военного потенциала на территории Крыма и непосредственно в Черноморском и Азовском морях, это много? Ми бачимо і розуміємо, що через Кримський мост, через територію Кримського півострову йде величезний потік військ, озброєння, постачання для всього того російського угруповання, яке діє на півдні України. Кажуть, що це близько 50 батальйонно-тактичних груп, це дуже багато. Але, розумієте, ті оцінки російської військової потужності, які робилися до 24 лютого, і які робляться зараз, коли ми вже маємо звільнення Київської, Сумської, Чернігівської, там частини Харківської областей, це вже коли стала зрозуміла мотивованість, підготовність до бойових дій російських військових, то оцінки всі ці, звісно, будуть змінюватись. Да, і мене турбує лише одне, перш за все. Ми бачимо, що путінський режим вже втратив будь-які запобіжники. Тобто міжнародне право, якісь там загальні цінності, уявлення про гуманізм, етику, там релігійну якусь мораль, там і все таке інше, цього всього нема. І от давайте уявимо собі ситуацію.
Значить, якщо російські війська на території Херсонської області значить, будуть розбиті, яка думка виникне, і я впевнений, що вона вже виникає у російських окупантів, що у них в тилу на Кримському півострові є величезна кількість людей, які є скритими ворогами Росії. Угу. Це хто це? Кримський Це татар? кримсько-татарський народ Так. і та активна частина політичних українців інших національностей, що є в Криму, які просто зараз заховалися і не виявляють своїх. Тобто тоді почнуться масові репресії. І я виступав сьогодні на одному заході, і ми говорили про те, що пару днів тому британські дослідники опублікували карту, де знаходяться зараз депортовані громадяни України, яких депортували з східних регіонів. Це 95 локацій від Далекого Східу і Камчатки, і Сибир, і Ямал, і північ Росії, Урал і все таке інше. Тобто ми маємо там майже близько, мабуть, мільйона людей, які українців, які депортовані фактично протягом останніх 3 місяців. Я не хочу робити, так сказати, якихось прогнозів. Я думаю, що слухачі розуміють, що існує в цій ситуації, існує реальна небезпека посилення масових репресій проти кримсько-татарського народу і проти активної частини українців, в цілому громадян України, які живуть на тимчасово окупованому півострові. А предотвратить это можно? Я не думаю, що можна. А як ви зможете запобігти цьому, якщо путінський фашистський режим, він втратив всі гальма, значить він втратив будь-яке адекватне сприйняття світу, в них свій світ. От, Путін – це Гітлер і Сталін в одному флаконі. І я скажу ще так. Ще за пару місяців до 24 лютого ми, та навіть раніше, ми, коли моніторимо російський інформаційний простір, ми звернули увагу ось на що. Риторика Путіна – це стала риторика, один в один риторика Сталіна 30-х років. Так, це риторика Лаврова – це риторика Молотова тих же 30-х років. Тобто це таке імперське хамство, і воно продовжується і зараз. Зараз, правда, в них є така розгубленість, трохи можна там її побачити, бо життя пішло не так. Але це означає, що вони взяли собі Сталіна як рольову модель. Тобто, якщо раніше Путін грав там в Олександра І або Олександра II, російських імператорів, то тепер Путін грає в Сталін. Значить, і звичайно, що історія сталінського режиму, вони її прекрасно розуміють. І звичайно, що це їх знання історії, воно може підказувати їм якісь штампи, якісь методи вирішення проблем, які вже були в історії Радянського Союзу. Но если мы говорим о том, что Кремль, непосредственно Путин, Лавров, Песков, они окончательно спятили, просто не соблюдают, нивелируют все международные договоренности, конвенции, ограничения и так далее, и могут пойти на все, включает ли это и применение ядерного оружия? Я не думаю. Я не думаю, тому що більш за все вони хвилюються за своє життя. Угу. Чому? Тут все дуже близько. Майже кожен глядач може взяти карту
відкрити в Google карту і на Google карті поміряти відстані. Ну, наприклад, від Києва до Мінська, від Києва до Курська, від Києва до Белгорода там і так далі. Значить, ну і ми ж всі пам'ятаємо 86-й рік. В 86-му році, коли рванув Чорнобиль, то дуже сильно пострадала територія Білорусі. Так. Вона не менш постраждала, ніж територія Київської області. От, тобто і російські регіони, і Білорусь, і Кубань, і Ростов, і так далі. Я не думаю, що вони будуть в захваті від таких ідей. Да і путінська кліка, вона дуже хоче жити. Навіть якщо в них зараз не буде рахунків в західних банках і віл в Ніцці та на Лазурному березі, там не в інших країнах, в цілому їм дуже непогано живеться в Росії, і вони хочуть жити, і вони прекрасно знають, що якщо Росія піде на застосування ядерної зброї, то це буде означати в тому числі моментальний кінець Росії і їхнього режиму, і їх життів. Ну вот в таком случае, как вы думаете, как в ближайшее время будет действовать Кремль? Потому что если даже посмотреть на их действия, они там несколько раз уже меняли свои подходы, свои сценарии и так далее. Сначала там Киев хотели захватить, пройтись маршем по Крещатику, не получилось. Потом Харьков, не получилось. Донбасс, продвижений абсолютно никаких нет. Да и Херсон они оккупировали не потому, что там провели какую-то успешную военную операцию, а просто случилось, к сожалению, там банальная зрада на первом этапе активной фазы войны. То есть ничего стратегического добиться им не удалось. Что дальше? Что нас ждет, на ваш взгляд? До тих пір, поки в них є експорт нафти, нафтопродуктів і газу, вони будуть вести війну. Значить, наразі ембарго нема, бо є там позиції окремих країн. Але навіть якщо б вони, Європейський Союз, прийняв ембарго на імпорт російської нафти і нафтопродуктів, то по нафті там півроку термін, по нафтопродуктам до кінця року, тобто 7-8 місяців. Тобто це період, коли війна не закінчиться. Тобто це є, тому що ціни ростуть і на нафту, і на природний газ. Значить, доходи Російської Федерації зростають, відповідно, в них зберігається можливість фінансувати озброєння. Санкції, звичайно, я впевнений, що місяць-два і 2-3 ми побачимо дуже величезні проблеми, коли вони не зможуть, значить, виробляти ні ракети, ні прилади, ні танки, ні автомобілі для потреб армії. Але, можливо, зможуть щось виробляти, але це буде таке, як в Радянському Союзі, як москвичі, там, про яких вони там заговорили, що автомобіль «Москвич» треба поновити його випуск. Значить, тобто, на жаль, в нас є ще період декілька, як мінімум півроку, на мій погляд, коли вони будуть спроможні воювати і наносити втрати Украине, украинскому народу, украинским військовым. Это в том случае, если не введут эмбарго на нефть, или даже при нынешней ситуації? Це навіть якщо введуть ембарго, півроку після того це буде зберігатись. Так, зрозуміло. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чохсагл, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Андрій Клименко був з нами на прямому зв'язку, співзасновник та головний редактор інтернет-порталу Black Sea News, голова наглядової ради БФ Майдан закордонних справ.
А я с вами не прощаюсь. Мы сейчас переходим на информационную программу «Заман» на украинском языке. Наши журналисты готовы рассказать вам самые последние и актуальные новости. После мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. Оставайтесь первым крымско-татарским. Коршкенче.